Перша смерть від отруєння грибами. 9-річна дівчинка із Саврані, яка впала в кому 3 листопада, померла в київському Охматдиті. Дитина разом з матір'ю вживала гриби, які вони зібрали у Савранському лісі. Водночас зростає кількість випадків інтоксикації. За останній тиждень їх вже 35, хоча на добу раніше їх було 16. Вже постраждало 30 осіб. Медики кажуть, що симптоми у постраждалих з'явилися через 2-3 години після вживання грибів. Нудота, ріжучі болі в животі та слабкість. Вони відразу викликали швидку допомогу, яка госпіталізувала їх до медичних установ за місцем проживання. За даними розслідування, було встановлено, що всі постраждали, вживали свіжі дикорослі гриби, зібрані власноручно в лісі Кодимський, Савранський, Балський райони та придбаних місцях стихійної торгівлі на ринках Привоз, Труд, Кодимський район. В обладміністрації застерігають: не купуйте гриби на стихійних ринках. Будьте уважними та дотримуйтесь усіх правил приготування лісових трофеїв.